Скоротити чергу в дошкільні заклади міста та реанімувати один із найстаріших дитячих садків Запоріжжя. З обома завданнями успішно впоралися. Напередодні офіційного відкриття ДНЗ номер 144 перевіряли якість виконаних робіт. 2 роки тому у занедбаному приміщенні цього дитячого садочку ночували безхатченки та наркомани. Сьогодні його перетворюють на сучасний дошкільний заклад. Багата кількість офіційних осіб. Екскурсія приміщеннями відремонтованого дитячого садку номер 144 «Запорожець». До речі, найстарішого дошкільного закладу Комунарського району. Презентують нові меблі, кімнати, санітарні зони, їдальню, спортивний зал та інше. А ось що було із дитсадком 2 роки тому. На місці дошкільного закладу з'явилося стихійне звалище. Всередині знаходили для себе притулок безхатченки та наркомани, про що свідчили розкидані шприци. Місцеві жителі роками терпіли незручності та мирилися із таким неподобством, аж поки за вирішення проблемної ситуації не взялися представники міського муніципалітету. Знайшли підрядника, заключили із ним договір та приступили до реконструкції. І ось сьогодні у оновлений сучасний заклад завітали перші особи міської влади. Так би мовити, проконтролювати, як були витрачені бюджетні кошти. Будем считать, что заново практически построен детский сад в Коммунарском районе. Если взять по наполнению, это 220 детей, тем самым мы практически на 2/3 снижаем очередность в Коммунарском районе. Еще дополнительно до конца этого года будет при школе одной из школ Коммунарского района открыты еще 2 группы, и практически уже мы на следующий год выйдем с небольшой очередью по Коммунарскому району. Это современно, это соответствует всем санитарным требованиям. У нас списочный состав группы 15 детей, то есть наполняемость минимальная. Окрім зменшення черги у дошкільні заклади Комунарського району, якісний ремонт дитячого садку забезпечить успішне впровадження програми інклюзивної освіти у Запоріжжі, яке стало пілотним містом для цього освітнього процесу, що адаптує дітей із особливими потребами у навчально-виховні заняття із однолітками. Это будет мой первый опыт с такими детьми, но я считаю, что это здорово, что вводят такую систему образования, потому что такие дети, с особыми потребностями, они есть в нашей обычной нормальной жизни, и нужно с самого детства приучать, что нужно толерантно относиться к таким детям, спокойно с ними общаться, не бояться. У нас будет 3 ребенка с цими особливими потребами. Мы работаем по программе «Дитина в дошкільні роки», а для детей, которые будут в нашей группе, у нас програма «Розквіт» і «Віконечко» ми будемо використовувати. Перед початком впровадження програми інклюзивної освіти у дитячому садку номер 144 його педагоги отримали необхідні теоретичну і практичну підготовку. Вони проходили курси підвищення кваліфікації при Запорізькому інституті післядипломної педагогічної освіти, відвідували семінари, які проводилися на базі інституту підвищення кваліфікації, відвідували, до нас завітали представники Німеччини, вони відвідували практичні семінари, як це робиться у Німеччині, вони бачили роботу і досвід педагогів за кордоном. В цілому дитячий заклад номер 144 «Запорожець» будуть відвідувати 220 дітей. Щодо зменшення черги у дошкільні заклади міста, вона станом на початок січня 2016 року складала більше 1500 малюків, наразі 600. Роботу у цьому напрямку представники міської влади будуть продовжувати і в наступному році.